За минулий тиждень поліція отримала 2751 виклик. Огляд основних порушень виглядає так. Семеро водіїв керували транспортом у стані алкогольного сп'яніння. За тиждень зафіксували 93 дорожньо-транспортні пригоди без потерпілих та 11 із потерпілими. Поліція 22 рази виїжджала на виклики з приводу пограбування, шахрайства та крадіжки. Сімох крадіїв затримали. 23 липня поліцейські зупинили на Криворізькому шосе автомобіль «Мерседес». При огляді в машині знайшли код-грабер – пристрій, призначений для обману сигналізації автомобіля та дві одиниці зброї. І того ж дня затримали водія мопеда без номерного знаку. Власник транспорту порушив правила, не мав документів, поводився неадекватно та мав ознаки наркотичного сп'яніння. Інспектори запропонували йому пройти медогляд. Чоловік відмовився, і охоронці порядку провели поверхневу перевірку громадянина, виявили в нього сліп-пакет з невідомою речовиною, схожою на наркотичну, також сліп-пакет з пігулкою невідомого походження, 4 предмети, схожі на зброю, коробку з гільзами, кулі, порох, 2 патрони від мисливської рушниці. На місце події викликали слідчо-оперативну групу, водія мопеда доставили до Шевченківського відділку поліції. І тепер про тиждень рятувальників. Вони виїжджали 883 рази. Найчастіше через пожежі в екосистемах – 439. Вогонь знищив більше 500 гектарів рослинності. Надзвичайники мали 101 виїзд на допомогу людям, врятували 23 людини, у тому числі 5 дітей. Виявили та знешкодили 39 одиниць застарілої вибухівки. Відбулося 5 нещасних випадків, 4 на воді. Загинуло 6 людей. Два рази виїжджали ми на резонансні ДТП. В тих випадках, коли знадобилась допомога рятувальників вирізати людей постраждалих. Внаслідок цих ДТП загинуло 2 особи, з яких одна – це дитина. 9 осіб постраждали, з них 2 дитини. І всі постраждалі були госпіталізовані.